Історія безпосереднього та кумедного кошеня з нестандартним ім'ям Гав добре відома старшому поколінню. Тож познайомити Славутицьку малечу з героями оповідань Григорія Остера вирішили у дитячій школі мистецтв. На одноіменну лялькову виставу «Кошеня на ім'я Гав» зібралися наймолодші учні славутицьких шкіл. Режисер вистави Тамара Дружкова привітала юних глядачів та розказала про правила поведінки в театрі, після чого на сцені з'явилися кумедні, фантасмагоричні клоуни, які на чолі зі сніговиком відправилися до чарівної казкової країни. А далі на сцені з'явилися головні герої казки – дорослий кіт та пес, мишеня, а також кошеня на ім'я Гав та цуценя Шарік. Цуценя та кошеня всю виставу шукали неприємності для юного Мурлики та ім'я для новонародженого цуценя. Юні глядачі зацікавлено спостерігали за усім, що відбувалося на сцені, часом хвилюючись за героїв, а часом сміючись з їх вчинків. Відмітимо гру юних акторів, які виконували ролі та котрі на пам'ять вивчили досить непрості, як для їх віку, тексти і без запинок озвучували своїх героїв. Неймовірної краси декорації та ляльки створили неповторну та незабутню атмосферу. Душевності вистави додало й грамотне музичне та світлове оформлення, що дозволило збагнути і відчути юним глядачам найменші зміни в сюжетній лінії, настрої героїв та погоді. Непомітно промайнули більш ніж півгодини вистави. Фінальну сцену супроводжували оплески та крики «Дякуємо!».